Ліки за ковідну тисячу. З 24 січня люди віком від 60 років зможуть витратити 1000 гривень єПідтримки на придбання лікарських засобів. Про це на брифінгу повідомили у Мінцифрі. Можуть це зробити тільки українці, які пройшли повний курс вакцинації. Як повідомляє Міністерство економіки, банки перевірятимуть вік людини у момент проведення платежу. Коли саме вона оформила картку, неважливо. Головне, аби на момент купівлі ліків їй вже виповнилося 60 років. Кошти можуть витратити як онлайн, так і офлайн, за наявності безконтактної оплати у смартфоні. Поки така послуга працюватиме через портал «Дія», але згодом обіцяють розробити функцію для тих, хто не має смартфонів. Але самі фармацевти досі не розуміють, як працюватиме механізм, адже роз'яснень від уряду поки не отримували. Для того, щоб скористатися послугою, не потрібно генерувати нові якісь там віртуальні картки. Тобто, якщо ви підпадаєте під всі критерії і вже можете використовувати з понеділка картку для покупки товарів в аптеках, але ви згенерували цю картку раніше, ви можете використовувати і не потрібно нічого нового генерувати. Проте також звертаємо увагу, що за кошти програми можна буде придбати виключно лікарські засоби. Не можна купувати засоби з недоведеною ефективністю, біологічно активні добавки чи якісь медичні прилади і препарати.